час новин у студії Ірина Хохудра. Вітаю сьогодні випуску. 16 нових випадків інфікування коронавірусу маємо за останню добу на Вінниччині. Вінницьким лікарням першої хвилі і екстренці передали засобів захисту на 1,5 мільйона гривень. Пейзаж художньою гладдю, роботи вінницької вишивальниці купують за кордоном. На Вінниччині за добу 16 нових випадків захворювання на COVID-19 пацієнтів одужали. На тепер хворіє 603 людини. Від початку пандемії на коронавірус в області занедужало 1967 осіб, 30 померли. Яка ситуація по районах, зараз можете побачити на екрані. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. Майже на 300 менше, ніж днем раніше. Учора коронавірус підтвердили майже 5,5 сотень українців. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, це найменша кількість за останні 3 тижні. Найбільше нових випадків на Львівщині, Рівненщині, у Києві. Жодного інфікованого не виявили у Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Херсонській областях і на підконтрольній території Луганщини. Загалом від початку пандемії маємо понад 49 тисяч хворих, майже кожен другий пацієнт уже одужав. Вінницькі опорні лікарні для ковідних хворих заповнені пацієнтами на 30%. Область наразі має коефіцієнт 7,8 і готова до чергового етапу послаблення карантину. Про це Суспільному розповіла заступниця голови облдержадміністрації Наталя Заболотна. Аби така тенденція була і надалі, аби медпрацівники були захищені, їм передали засоби індивідуального захисту на майже 1,5 мільйона гривень. Ольга Ора розповість більше. Це центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тут і досі оговтуються від спалаху коронавірусу серед працівників, каже заступник директора Анатолій Пирне-Коза. Останній випадок зафіксовано цієї суботи. Це водій швидкої. Він наразі на самоізоляції. Всього ж із 209 колег, додає Пирне-Коза, вірус підхопили 69. Одна з них, старша фельдшерка, померла. 15 і досі хворіють. 6 стаціонарно, 9 на самоізоляції. Щодня по всій області по 3-4 рази на виклики до ковідних виїздить близько 70 працівників екстренки. Засоби індивідуального захисту потрібні завжди. 23 бригади помножити на 3. Це виходить у нас 74 чоловіка виїжджає. Тобто, якщо це одноразові костюми, люди виїхали на виклик, оділи одноразові костюми, приїхали з виклика, вони його мають здати в утилізацію. За словами Анатолія Пірне-Кози, засобами індивідуального захисту тут забезпечені на місяць. На сьогоднішній день ми забезпечені на місяць роботи засобами індивідуального захисту. Це сюди входять костюми, маски, бахіли, окуляри, захисні екрани, а також дезінфікуючі засоби. А це вже Вінницька центральна районна клінічна лікарня. 3,5 місяці тому її було перепрофільовано в інфекційну. Сюди доправляють ковідних пацієнтів середнього та важкого ступенів. Уже пролікували майже 100 хворих із COVID-19. 10 померли. На тепер тут знаходиться 41 пацієнт, 19 з них з коронавірусом. Важких, за словами Олександра Кривов'яза, немає. 3 на кисневій підтримці, 1 на СІПАПі. Тут жодного спалаху серед персоналу за весь період не було, розповідає головний лікар. Все каже, бо на засобах захисту не економили. Ми фактично один заклад із небагатьох по Вінницькій області, в яких фактично немає захворювань співробітників на цю патологію. Тобто ми були захищені з самого початку. У нас за цей весь період просто була одна медсестра з інфекційного відділення, яка фактично захворіла, ну, в легкій степені. Ми не знаємо, чи це наша патологія, чи це, ну, імеється в виду, чи це производство наша виробнича травма, чи не виробнича, але вона 5 днів була в стаціонарі, зараз вона вже працює. З перших днів всім необхідним лікарню забезпечували волонтери, каже Кривов'яз. Тоді, розповідає, везли все, про що просили. Дякуємо всім волонтерам, дякуємо всім небайдужим, які привозили і постілі, і ЗІЗи, так називаємо, це засоби індивідуального захисту. Сьогодні 9 опорним лікарням та Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф привезли захисні комбінезони, халати, маски, окуляри, щитки, дезінфектори. За словами заступниці голови облдержадміністрації Наталі Заболотної, це гуманітарна допомога, яку організував Офіс президента. Вінниччина отримає майже на 1,5 мільйони допомоги. Сьогодні ми завезли по місту Вінниці. Отримала допомогу і
перша Вінницька міська інфекційна лікарня. Наразі тут 116 пацієнтів, більшість із них з коронавірусом, каже головний лікар закладу Костянтин Ліваковський. Щодня тут потрібно по кілька сотень комплектів індивідуального захисту. Через те, що люди втратили пильність і перестали носити маски, каже, медикам додалось роботи. На сьогодні є 60 ковідних пацієнтів, 116 взагалі людей, які тут перебувають. І в такому темпі і ритмі працюємо останні місяці майже 100% зайнятості, тому хочеться нагадати мешканцям про те, що треба берегти себе, щоб не захворіти. Простіше, воно не профілактується, але простіше його уникнути, чим перенести. Ольга Орел, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. І до інших новин. На Вінниччині невідомі підірвали банкомати, забрали звідти касети з грошима, винесли близько мільйона гривень. Хто це зробив, нині з'ясовує поліція. Попередньо відомо, банкомат у селищі Даші Вільнянського району крадій пошкодили у ніч на 5 липня. Справу розслідують як крадіжку в особливо великих розмірах, розповіла Суспільному речниця поліції області Ірина Добровольська. Слідчим управлінням обласного лавку поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена в особливо великих розмірах, за що передбачено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Пейзаж художньої гладі розміром у більше як 1,5 метра закінчує вишивати вінничанка Світлана Волощук. За цю роботу взялася ще у березні. Техніку такої вишивки майстриня освоїла самостійно і цим, каже, заробляє на життя. Нині роботи вінничанки в приватних колекціях не лише в Україні, а й за кордоном. І з вишивальницею спілкувалася наша Руслана Ткачук. Білі, сірі та блакитні нитки рядком складає на полотні вінницька майстриня Світлана Волощук. Вишиває у техніці художня гладь. Її ще називає живопис голкою. Я просто свої фантазії це робила. Я навіть не знала, як ця техніка називається, воно якось само по собі пішло. За фахом дівчина перукар, втім, каже, своє життя з цим не пов'язала, за станом здоров'я не може переносити хімію. Вишивати картини, розповідає, 5 років тому почала для себе. Спочатку це було захоплення, опісля переросло в роботу. Перше моє замовлення це було від моїх знайомих, потім почалось передаватися це на словах, і так люди замовляють. Зараз картини вишиває на замовлення. Найчастіше, каже, просять пейзажі та квіти. Усе, що переносить на полотна, бере з власної уяви. Я роблю ескіз на папері. Показую людині цей ескіз, ми обговорюємо якісь деталі, уточняємо, міняємо. Олівцем дівчина вправляється так само вправно, як і голкою. Це, каже, передалося від батька, він і навчив її малювати. Світлана розповідає, аби вишивка давалася легше, тато виготовив для неї спеціальні станки. Рамочки, станки зробив сам їй. Подивились, які там бувають вони. І вдома з досочок постругав, склав. Всім, чим можу, допомагаю. Зараз дівчина працює над черговим пейзажем. Його замовили на Закарпаття. Вишивати почала у березні, тож карантину за роботою не відчула. Додає, нині це найбільша її робота, розмір 1,70 м. Коштує така $2000. Я відштовхуюся від часу, скільки я витратила на картину, на матеріали затрати, на складність картини, тому що картина може бути велика, але менш складна, може бути менша і більш складна. Картини Світлани роз'їхалися різними куточками України, зацікавились ними і за кордоном. Одна з робіт нині у Нідерландах, каже Волощук. Додає, на картину витрачає від місяця до півроку, усе залежить від складності та розміру. І хоча працює вдома, у цій роботі, як і в будь-якій, є свої недоліки. Тут спина постійно викривлена, тут зір постійно потрошечки втрачається. Зранку до вечора сидіти, вишивати – це нелегко зовсім. У доробку Світлани кілька десятків картин. Втім, собі вона залишила лише 3. Наразі шукає галерею, де можна було б їх виставити. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація. Підсумковий випуск новин дивіться о 20:30. Залишайтеся на Суспільному і не пропустіть.